Вітаю, друзі! Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, що відбувається в Україні і назовні, як це впливає все на майбутнє України і куди ведуть країну. Поговоримо і про цікаві моменти. Наприклад, на мене наклали санкції. Наклали раніше в Росії Путін, тепер Зеленський. Ну, мати санкції від двох вов – це, мабуть, прикольно. Але говорити ми про це будемо не з Вовами, а з моїм колегою по минулому скликанню, спецпризначенцем, офіцером ЗСУ Ігорем Лапіним. Ігор, вітаю. Да, привіт, друже, привіт. Слухай, ти отак от робиш вступ, я чую, що ти, як то кажуть, починаємо записувати ефір, і ти кажеш про санкції, а я, чесно кажучи, що, справді? Я тобі більше скажу. Ще зранку цього не було навіть в указі президента. Але щось сталося, може запитання знову Вова. Хто такий Вова, для якого будують дім в династії, призвело до того, що в Офісі президента сталася істерика. Дивись, давай я чесно скажу. Деякий час тому зі мною зв'язалася людина, яку я дуже давно знаю, яка працює у владі, але ми знайомі вже там більше стільки років, що мама не горює. І сказала: Борислав Юхимович, шановний, ти задовбав. Ти можеш припинити питати про Вову і династію, бо першого це дратує. У портрета істерика. Ти можеш це припинити? Я кажу, дивись, хай він відповість, хто такий Вова, і я відповім. Говорить, нахрена тобі відповідь на секрет Полішинеля? Говорить, ну ти ж розумієш, що він нічого не скаже, а так всі розуміють. Я кажу, дивись, я тоді буду ставити запитання, бо на кожне запитання, яке ти ставиш, повинна бути відповідь. Особисто у людини, яку вибрали на державну посаду, не царем, президентом країни. Тож дуже хочеться дізнатися. І він тоді мені сказав, а якщо ми тобі запропонуємо цікаве рішення? Я говорю, яке? Наприклад, ти будеш з нами співпрацювати. Це дуже вигідно. От давай так, хочеш критикувати? Критикуй. Будеш як, наприклад, Лачин. Він теж декого критикує, кого ми не проти. Але Вову не чіпає. Або не може мовчати тоді, коли дійсно промовчати не можна, ми це розуміємо. Але бачиш, він повністю співпрацює. Давай, так само і ти будеш. Я кажу, ти знаєш, я так не вмію. Говорить, це ти не розумієш, наскільки вигідно. Ну, ти вже був мобілізований, тому ми не можемо тобі запропонувати дембель, або ні, він сказав інакше, він сказав бронювання схоже на Лачиновське, або охорону від СБУ, як у Лачина. Але, повір, може бути посада, може бути наглядова рада, може бути все. Замість цього я отримав санкції. І от я думаю, дивись, це суперова історія. Дивись, я отримав санкції від Путіна, який є ворогом України, і я отримав як делегат ПАРЄ, і я отримав як людина, яка б'ється за Україну. Всередині і зовні. Від Зеленського я отримав, не знаю за що, відверто, але отримав вже як від 4-разового ухилянта, як ветеран війни. В мене питання, от я бачу, що багато хто пише, це нагорода, а дехто пише, оце прилетіло. Мені тішитись чи сумувати? І як взагалі ставитись до того, що у нас є позасудові рішення, коли на громадянина України накладають санкції без обґрунтування, бо ти знаєш, на громадянина України можна вкласти санкції тільки якщо він або займається тероризмом, або несе загрозу державі. Будь ласка, де загроза держави і де тероризм? Немає. То як реагувати і за що наклали? Так, чекай, давай так. Ти мені зараз сказав новину, якої я, наприклад, не знаю, але вже тепер знаю, і тепер хочу задати запитання тобі. Скажи спочатку, а хто підписав? Ну, ти розумієш, да, є певний обмежений перелік осіб за посадою, які можуть підписати таке подання на РНБО, щоб РНБО за посадою взяли це до розгляду, і Зеленський тоді це рішення, яке проголосували на РНБО, підписав своїм указом. Тому в мене запитання, хто підписав подання? Підписали подання Служба безпеки України, але мені вже відомо, що пан Хмара не міг підписати, бо він виконуючий обов'язки. Його ж в парламенті не голосували, тому він... Так, він як голова, а підписати може тільки офіційна особа, яка знаходиться на посаді. Ну, тож, ми розуміємо, як 2 роки тому, коли
пам'ятаєш, намагалися проти мене ввести санкції, я тоді підняв галас, рік тому, Рік. Да, я пам'ятаю я цю тоді історію. підняв галас, навіть вийшов меморандум комісара Ради Європи з прав людини, і він показав, що дивіться, що відбувається, це треш. І тоді це відмовився підписувати Василь Малюк, до речі. А зараз пан Хмара не підписав, той може відмовився, може просто пощастило людині, що не на посаді. Навіть не уявляю, хто ж може підписати? Хто ж та людина від Служби безпеки? До речі, там є прибиральник, дивись, там на другому поверху є прибиральник, така солідна людина. Може він? Я не знаю. Ні, якщо серйозно, то якщо Хмара, він нас не на посаді, а він нас ВО не може, значить тоді залишається зам, той, хто має право підпису. Замом у нас є, ми всі знаємо, в принципі, Поклад, тобто я так розумію з твоїх слів, що це був саме він. Виходячи з прелюдії, бо ти ж розказуєш, є санкції від Путіна, бо ти ворог Росії, є тепер санкції від Зеленського. А я пам'ятаю, що саме російський слід при атаці на НАБУ команда Поклада використовувала по справі біглого Христенка. Якщо я так от собі правильно пам'ятаю. Бінго, знову. Тож у нас, дивись, а якщо мені зможуть пред'явити, мені це цікаво. Дивись, якщо це контора, їм треба дуже багато що постаратися, але тут я скажу, що тебе будуть тягнути, я так думаю, я хочу помилятися, але будуть тебе тягнути по принципу, по принципу Свєти Крюкової вони тебе не можуть тягнути, тому що ти не проросійський пропагандист, який там топить за Росію, виправдовує агресію і так далі. Тобто по цьому принципу не можуть. По принципу Макса Назарова не можуть, бо проти Назарова є кримінальна справа. Державна зрада, бла-бла-бла, щось там є в них в СБУ. До речі, він зараз, якщо я не помиляюсь, він же зараз вдома, мається на увазі там, чи під заставу, чи якось він там, вже не в СІЗО. Це я пам'ятаю, в публікаціях було. А по Березі тоді треба що? Дискредитація ЗСУ? Це не про санкції, порушуйте справу, та тим більше є дискредитації ЗСУ немає. Нема дискредитації. Чи може я свою службу дискредитував? Я не знаю, що вони там будуть видумувати, мені цікаво було би почути обґрунтування якесь, хоча б як юристу, щоб попробувати просто як юристу розібратися. Але поки що я бачу? Я бачу санкційна політика, це інструмент ручної розправи, позасудової розправи, і це зовсім не про шлях в Європу, як би там не було. А чуєш, а в тебе ж авіаносця нема, тобто ти в порт Одеси теж тепер не зайдеш? Стоп. На мене наклали санкції, запровадили проти мене санкції більш м'які, ніж проти Порошенка. Я можу заходити на своїх авіаносцях в українські порти. Такої заборони немає, як в нього. Тож, але є проблема. Немає авіаносця. І розумієш? І тут є ще дійсно одна проблема, про яку варто сказати. Я буду подавати зараз до Верховного суду. Я буду зараз шукати тих, хто готовий допомогти і фінансово, і юридично, бо мені заблокували мої рахунки. І на відміну від Володимира Олександровича Зеленського, в мене нема рахунків офшорів, на які виводились гроші з Приватбанку. В мене нема криптокошельків, криптогаманців на інших особах. В мене нема багато чого. Що ти не маєш своїх 6 ефективних менеджерів з цифрової спеціальності, чи що? Дивись, я працював над державою, працюю над державою в інтересах держави, а не на гаманець, навіть якщо він дуже привабливий. І тут є ситуація. Я буду зараз збирати цю інформацію, далі подавати до Верховного суду, але я вже проконсультувався в ЄСПЛ, і вони кажуть, що вирогідність перемоги в ЄСПЛ майже абсолютна. Це для розуміння. Тому зараз ми будемо розуміти, що далі. Єдине, що тут дуже цікава історія. Мені вже відомо, що не всі члени РНБО підписали, не всі підписали погодження з санкціями на мене. І от мене цікавить, ті, хто мені зателефонував і повідомив, чи будуть їх підписи в тому листі. Чому? Тому що нам вже відомо, як запроваджуються інколи санкції. Їх просто імітують з порушенням законів. Але це ж злочин. Почекай, але це тепер говорить про те, що ти абсолютний профан і не маєш можливостей зійтися з Ганею Скороход, яка торгувала санкціями.
Так, Тобто більше ти з нею того, не домовився чи як? Блін. да, кажуть, що. Але я розповідав про те, вірніше, в мене в ефірі Сергій Ваганян розповідав про те, як торгували санкціями. Або торгували за те, щоб не накладати. До речі, їх не накладали, як ти пам'ятаєш, він розповідав на того Ярмолаєва, Вадима Ярмолаєва, на якого був скоєний замах в Монако. Монако. Так. І найцікавіше, що зараз під Києвом знайшли ту жінку, яку підозрюють французька поліція і французькі спецслужби у намаганні вбити Ярмолаєва. Але знайшли її мертвою. Ми зараз про це поговоримо, але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Друзі, поставте, будь ласка, вподобайку. Підтримайте канал. І, до речі, порадьте канал всім іншим. І мій канал Ігоря Лапіна. Якщо у вас є проблеми з переглядом каналу, тоді дивіться це через VPN. Вибачте, але ми стаємо Росією, де вимушені люди дивитися YouTube через VPN, через те, що влада намагається боротися з тими, хто розповідає про владу правду. Тому поставте вподобайку зараз, підпишіться, прокоментуйте, поширте. Точно, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, як ставитесь до цієї історії з санкціями? Мені тішитись чи мені сумувати? Давайте подивимось. Мені цікаво. Якщо чесно, я поки не знаю, як реагувати, відверто. А ще напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь цей ефір. Де ви зараз знаходитесь і спостерігаєте за нашою дискусією? Місто, селище, країну, республіку, область. Пишіть. Це важливо. До речі, потім ще поговоримо про Республіку Польща, бо там теж є деякі питань, і подивимось, хто звідти може дасти відповідь. Пишіть. А ще не забувайте ставити файники на сторінці, на каналі Ігоря Лапіна. Це дуже важливо. Я вам щиро дякую, що І ви... не переплутайте, бо Береза під санкціями, йому можна ставити лайки. А я ще поки не під санкціями, то мені ще можна ставити файники. Дякую. Так от, дивись, повертаємось до питання... Почекай. Ми ще не закінчили з першим питанням. Ми зараз про Ярмолаєва, про це поговоримо. Я хочу ще один нюанс, бо ти зачепив тему, яку я сьогодні з глядачами обговорював. Це з приводу заборони на публікації за рішенням суду. Щоб закрити рот критикам і викладачам. Це якраз це ланки одного і того самого ланцюжка для глядачів, які не дивилися сьогодні в мене цей ефір, я трішечки скажу. Значить, дивіться, суддя Вовк, хто знає, хто не знає, є такий Печерський суд у нас, відомий суд. Суддя Вовк – це чертіла, який мав декілька кримінальних проваджень, якщо мені не зраджує пам'ять. Я знаю точно, що одне було це 100%, причому та ж сама судова система його виправдовувала. Але я знаю ще декілька варіантів, за які він поки що не поніс відповідальності. І увага! Чому? Так от, в нас іменем України часто-густо кояться найстрашніші злочини. Суддя Вовк заборонив журналістам Слідство.Інфо публікувати, увага, розслідування. Тобто, доповідаю голосом через рот. Журналісти Слідства.Інфо дізналися, що у брата очільника ДБР Сухачова є 100 з лишнім об'єктів різних власності. Різні, я там зараз перераховувати їх не буду. Тобто, брат дуже багата людина. Не знаю, коли він цим став, але суть не в тому. І журналісти почали це розслідування і розслідували. Ще навіть вони не встигли опублікувати. Але інформація вже пішла. І тепер, увага, суд накладає заборону на публікацію. Але саме цину, знаєте який? В зв'язку з тим, що позивач ще не подав позов, але збирається подати позов. Тобто, це для мене це ще трешняк, як для юриста. Тобто позивач збирається подати позов, тому ви зараз нічого не публікуйте. Це був просто взрив мозга, знаєте, чесно кажучи, до чого ми побудували зараз в Україні таку систему. Я хочу сказати, що взагалі в нас судді, вони керуються чинним законодавством і внутрішнім переконанням. На превеликий жаль, вони почали користуватися чинним законодавством і ось таким внутрішнім переконанням. Саме іменем України коїлися найтяжчі злочини в Україні, і я бачу, що сьогодні це рішення суду, це знову ж таки про свободу слова. І якщо це два моменти зв'язати в одну тему Береза з санкціями і свобода слова в Україні, то можна навіть і не згадувати, і не перелічувати всі ці попередні історії про П'ятий, Прямий, Еспресо і все інше. А тепер скажіть, яку Україну захищають Збройні Сили України? Оте, що будує країна мрій Зеленського? Чи все ж таки незалежна Україна?
І питання свободи слова, яке порушується, стоїть, до речі, і верховенства права, стоїть в першому кластері, який нещодавно помпезно нам презентували, що відкрили кластер для вступу в Європейський Союз. А якщо саме це стане причиною, що нас туди не візьмуть? Бо, в принципі, перші кроки вже зроблені. По-перше, ми йшли разом з Молдовою, тепер нас роз'єднали. Молдова йде сама по собі, а ми самі по собі. Десь в мене складається таке відчуття, що Молдова туди потрапить раніше за Україну. І спитайтеся в мене, чому. Бо оцей розрив якраз дуже поганий для України. Для глядачів, хто не знає, у Молдови є лобіст – Румунія. А в Україні є парад стерв'ятників, які зараз всі збираються пред'явити нам претензії. Є стерв'ятники в Польщі, є стерв'ятники в Румунії, є в Болгарії, є в Угорщині, які починають нам своїми хотілками обмежувати наш суверенітет. Так от, якщо команда Зеленського вирішила на цьому разом з судами Печерського суду підіграти і нас не затормозити на шляху до Євросоюзу, то я хочу почути, коли від наших глядачів в коментарях, як ви думаєте, як хто за що має відповідати і коли. О, доповідь закінчу. А я тобі зараз дещо додам. Сьогодні о 17:00 по Києву будуть дебати з приводу резолюції в Європарламенту якраз по питанню європросування. Поляки туди накидали стільки всього, окремий блок є і по санкціям. І до мене вже звернулися депутати Євросоюзу, це було верніше, вибач, а до мене звернулися депутати Євросоюзу, які казали, давай ми тебе внесемо. І ти знаєш, я відмовився. Вгадай чому? Ну, тому що це гальмує наше європросування. Я це дійсно розумію. І вони кажуть, але ми будемо підіймати це питання. Я кажу, супер, ви можете підіймати. Але я не хочу, щоб ціною моїх амбіцій було гальмування європейського вектору України. Не хочу. Я розумію, що я тоді збив ці санкції. Але для того, щоб можна відкатити санкції назад, я тобі хочу дещо показати. Ти пам'ятаєш, нещодавно на Богдана були накладені санкції? Ну да, то ж було діло, да. Да. Одночасно з цим, тоді наклали санкції от на цю людину. Кукіш Богдан Степанович. А найцікавіше, що наклали за те, що в нього є російський паспорт, громадянин України. І найцікавіше, що цей паспорт дійсний. Так от, сьогодні Володимир Олександрович одночасно наклав на мене санкції і зняв з нього. А красиво, правда? Це ж не співпраця з Російською Федерацією. Це не жарт. Він скоро Це не знає, жарт, це напевно. указ. Ти не знаєш, як реагувати на це? Я ж казав, що я підготував все багато. Я ж кажу, в мене багато цікавої інформації є. Це тільки початок. Ця людина має відношення, кажуть, до такого пана Веніславського. І там у них спільне якесь там підприємство, ще щось, тому це відкатили, щоб той мог працювати. То в мене запитаннячка. А це у нас дійсно війна за виживання України, чи це просто для когось окремий бізнес, а ще для когось можливість накладати санкції на критиків режиму Зеленського, які ставлять запитання неприємне. Наприклад, хто такий Вова, для якого будують дім в династії? Скажіть, будь ласка, як можна прокоментувати, ще раз покажу, для всіх наших глядачів, щоб вони не думали, будь ласочка, на весь екран, а от цей паспорт б'ється, він діючий. Це можна зробити легко і без проблем, перевірити. То скажи мені, будь ласка, а що відбувається? Та я вже хрен його знаю. Що я тобі скажу, Береза? Ну що, вмієш ставити запитання? Скажи мені, Ігоре. Ну, ладно, хорош збирати медалі, а то зараз будуть всі в тебе. Давай поїхали до Української правди і до їхньої статті. Згідно закону, згідно цьому указу, я позбавлений нагород. Але на відміну від Зеленського, я за свої нагороди заплатив здоров'ям і кров'ю. І не він мені їх вручав. І не йому я їх буду повертати. Я нагороди отримав, у мене виключно 2 нагороди. Одна – це Золотий Хрест. Ти знаєш, це найвища солдатська нагорода, бо я в званні солдат. Інша нагорода в мене від президента Естонії. Є ще які наградні знаки, все окремо, але це інша історія. Але от
не Зеленському, чотирьохразовому ухилянту, щось мені розповідати про це. До речі, як ти думаєш, от дійсно, а на що він розраховував? Ну, от, гаразд, він створив мені проблеми. Я розумію, це дійсно проблема. Тому що треба зараз думати, як далі жити, вибудовувати схеми. Мені вже пояснили, що схеми існують і можна працювати нормально. Але скажи мені, будь ласка, от що і як робити? Ну, я не знаю, що От, тут от, робити. що як, вибачте, як оцінювати? Що як оцінювати? От, це ж Ну, відверто дивися, треш. Ідіотів я не переконую. А от реально. Борислав, ну хіба бджоли тратять час на те, щоб пояснити мухам, що мед, він солодший за гівно? Ну як ми можемо сьогодні щось пояснити? Я можу тільки це пояснити одним словом, що свобода слова в Україні просто-напросто завалюється, і точно те саме робив в свій час молодой Путін. Розумієш? І сьогодні ми йдемо тим шляхом, тобто є всі ознаки авторитарних методів, якими вирішується питання в країні. І до тих пір, поки люди часів Януковича влаштовують Буданова, Зеленського і всіх, хто там сидять в офісі з президента, ну то в принципі вони ж зробили з держави Україна фактично бізнес-клуб. Чому? Вони все ж поперейменовували в офіси. Да? От була адміністрація президента, але ж треба було якось Богдана від люстрації відмазати. Вони перейменували в офіс. Була Генеральна прокуратура, зараз став офіс, куди можна з російськими родичами зайти в заступники і керівника. А в Дніпрі офіси це з тої ж історії? Чи оці які які кол-центри? Де які кришував, за що отримав підозру Коля Тіщенка, коли він мільйон за офіси вимагав. Ну, в них розумієш, вони зробили офісну республіку і намагаються впарити народу, що це зараз саме на часі. Я не буду багато зараз розповідати, скажу одне, що всі ми тверезі люди, ми розуміємо, що є суспільний договір між суспільством і державою. Він такий неофіційний. Тобто ми не хитаємо лодку, тому що криси будуть блювати сильно, але ми все-таки не сидимо, не мовчимо. Звичайно, Росія скористається будь-якою протестною двіжухою в Україні, якщо, не дай Боже, почнеться щось велике, не приведи Господь. Я вже казав, росіяни цим зразу скористаються, і поки в нашій фортеці, в якій ми тримаємо оборону, є якась в певній мірі суспільний договір і єдність довоювати цю війноньку, криси, звичайно, будуть лазити і тирити по кишеням все, що тільки можна стирити, використовувати ті чи інші механізми, які у них є. Будуть прогризати мішковину і так далі. Ми, звичайно, розуміючи, що все ж таки, ну ти розумієш, да, протистояння всередині фортеці, ну це трендєць фортеці. І ми, звичайно, цього не допускаємо. Криси цим будуть користуватися, от і все. Але суспільний договір на відсутність будь-яких акцій протесту і так далі закінчиться з закінченням війни. І тут в мене просто є думки і питання до Володимира Зеленського, чи він далі продовжує цікавитися, кому зараз вигідна війна. Пам'ятаєш, він давав інтерв'ю, в машині, по-моєму, їхав, і казав, ну якщо війна продовжується, значить це кому-то вигідно. Ну ось комусь зараз я бачу вигодно, що суспільний договір тримається з останніх сил, але я завжди казав, у нас є, знаєш, це наша посадка, ми її тримаємо. Навпроти нашої посадки сидять, перепрошую за мій французький підари, ну ми їх так називаємо. Але виявляється, позаду нас, в нашій посадці, вже позаду нас, теж є категорія системи, яка допомагає тим підарам. А вже не важливо чим. Чи це буде обмеження прав і свобод, чи це перетворення великої України на маленьку Росіюшку, розумієш? Це вже питання інструментів, які вони використовують. Кожен підар на своєму рівні використовує якийсь інструмент. От росіяни, вони бомбардують ракетами, да, там, вбивають нас з танків, вбивають нас з кулеметів. А корупціонери роз'їдають країну зсередини. І коли ти починаєш виявляти корупціонера і запитувати, хто такий Вова, ну, тобі прилітає. Як на це реагувати? Ну, борітеся і поборете, все, що можу сказати. Як це оцінювати? Ну, витрачати час на упоротих, доповідаючи їм, що мед солодший, ніж гівно, ну це ж безтолково. Бджоли не тратять, ще раз наголошую, час для того, щоб доказати мухам, що лайно, воно бридке. Вони далі працюють, як то кажуть, це. Ну, є ще один нюанс, я нещодавно почув таку філософську фразу. Бджоли взагалі не здогадуються про присутність пасічника. І от цій ситуації пасічником я вважаю все ж таки народ України.
І бджоли, і трутні, і всі остальні, вони мають розуміти, що пасічник все рівно є. Рано чи пізно, ще раз наголошую, суспільний договір буде працювати, звичайно, поки йде війнонька, нам би її довоювати. А далі ми будемо бачити, що буде відбуватися. Якщо український народ порозумнішає, то всі винні понесуть покарання. Маю велику надію, що це покарання буде не так, як в Монако, розправами і так далі. Що це покарання буде іменем України і не Печерського суду на чолі там, чи під керуваннями, чи за процесуальним керівництвом таких, як суддя Вовк. Вони ж цю фігню, де іменем України почали робити, вони ж цю фігню зробили самі. Розказую, була така 375 стаття. Вона дозволяла притягнути суддю за винесення завідомо неправосудного рішення, притягнути суддю до кримінальної відповідальності. І в 23-му році вони це прибрали. Ну, типа, тиск на суд може бути і так далі. В результаті виходить суддя і іменем України творить діч. І ти йому хрен що зробиш. От і все. Але це зробили під шумок війни. Точно так само, як під шумок війни підняли відповідальність, кримінальну відповідальність для військовослужбовців. І абсолютно ніяким боком не підняли кримінальної відповідальності для мародьорів. Це під шумок війни. Тому з однієї сторони не качайте лодку, бо крис тошнить. З другої сторони ми розуміємо, що якщо сильно розкачати лодку, то потонемо разом з тими крисами, тому треба війноньку довоювати. А далі іменем України і вже тої України, яку ми відстоїмо, а не тої, яку будують нам команда Зеленського. Ну, десь так. А за Веніславську це ти для мене відкрив новину, мені дуже цікаво. Почитаю. Ну, я почитаю, це цікаво. Так от, ні, дивись, Веніславського там офіційно ніде немає, ми ж всі розуміємо. Але ж вушки його стрічать. Ну, І це треба, щоб знову ж таки треба поставити могорич журналістам, розслідувачам, щоб вони замість СБУ, замість наших бебів, шмебів, тих ДБРів і так далі, щоб вони зайнялися цим питанням, щоб ті вушка все ж таки достати. Ну, як мінімум, щоб потім було легше. Поговоримо і про це. А поки ми вже двічі сьогодні згадували Єрмолаєва з приводу офісів, які він контролює в Дніпрі, з приводу замаху на нього. Але новина, ну, така, більш ніж жорстка. Секунду, вивожу цю мадам. Українська Правда пише, що під Києвом 6 липня знайшли тіло жінки, яку підозрювали у замаху на вбивство підсанкційного бізнесмена Вадима Єрмолаєва. Тіло було закопане. Також стало відомо, що у справі вже затримано 2 підозрюваних. Один з них є чинним офіцером ГУРМО, інший – колишнім співробітником правоохоронних органів. Давай так, відверто, як це виглядає і як це вже несеться в західних ЗМІ? Що або українські спецслужби скоїли замах на Єрмолаєва, або в українських спецслужбах працюють злочинці, які виконують чиєсь приватне замовлення. А після того, як виконавець був виявлений, то його вбили, щоб обробити всі зв'язки. Це страшна ситуація для нас, це катастрофа, це репутаційна катастрофа. Але щось пішло не так. Це з'явило. А знайшли це Служба безпеки України, яка відверто, давай те ж саме, з ГУРМО конкурує за контроль над кол-центром. І зараз це почне нестися у західних ЗМІ. От такого нам ще не вистачало, і як ти можеш це прокоментувати? Ну, дивися, якщо там є чинний офіцер... Алло. Да. Так. Якщо там є чинний офіцер Головного управління розвідки, ну він це же пише Українська Правда і підтверджує свої слова. Ну, це може бути привіт в цій конкуренції. Ми знаємо, що Служба безпеки конкурує з НАБУ. Да? Тобто, ну, ми бачили, як руками Служби безпеки, я сьогодні згадував справу Христенка, намагалися кончити антикорупційне бюро. Служба безпеки – це повністю підпорядкована президенту Зеленському вертикаль. Тому ця історія заслуговує на увагу з точки зору, що Служба безпеки, ну, якби спрацювала в контексті, що знайшли тіло. Да? Тобто, ну, я розумію, там вже навіть затримали діючого офіцера ГУРМО. Тобто це або привіт Іващенку, ну, Іващенко тільки недавно очолив Службу безпеки, ну, або привіт вчорашньому керівнику Служби безпеки, це Кирилу Буданову. В залежності від того,
при кому формувався той чи інший наратив чи наказ. Я ж зараз не можу, ну це ж діючий офіцер. Якщо він на підробітках, на вольних хлібах, ну я думаю, що скоріше всього, що це діючий офіцер, якщо він так дійсно діючий, що це офіцер на вольних хлібах. Але питання, а як вони виїжджали, як вони це все робили? Розслідування, звичайно, це покаже. Ти знаєш, я тобі скажу так, от у нас у Служби безпеки є бойове крило, а є політичне крило. Да? Я не знаю, чи це буде політична розправа, чи колпачок у Мюллера для Буданова, наприклад. Я не можу сказати, в них же ж там лебідь раком щуку. Розумієш? І ми бачимо, що конкуренція іде за що? За рейтинги. Ну, якщо в Буданова другий рейтинг після Залужного, ну то значить питання загрози Зеленському стоїть конкретно. Значить, тоді вибирати будуть між генералами. Тут я не хочу бути бронежилетом Буданова, бо я хочу всім нагадати, хто брав участь в похоронах справи вагнерівців. Тому я не вважаю, що між Зеленським і Будановим є якась конкуренція. Ну, я так собі зараз можу подумати. Я ж вже про це говорив. Операцію «Приємник» ще ніхто не відміняв. Я можу помилятися, звичайно. Але давай все-таки розберемо цей трек. Да? Тобто ми бачимо, що є в Монако замах на Єрмолаєва. Єрмолаєв якби потерпілий в цій всій історії, в його дружини, там кажуть, не знаю, яка там ситуація була, чув, що там і кінцівки, ампутація була, і навіть вже писали дехто, що чи живе, чи не живе, ну я не буду влазити в подробиці, дитина постраждала, тобто це був терористичний акт, небезпечний в момент скоєння для дуже багатьох людей, це факт, все. Далі. І почекай, вибач, будь ласка, це перший, треба це сказати нашим глядачам, це перший теракт в історії Монако. Перший за всю історію. І вони там, я просто говорив з деякими, скажімо так, французькими політиками, і вони кажуть, ти не розумієш психотип цих людей. Це для них історія, яку вони доведуть її до фіналу. Вони будуть до кінця. І всі причетні, всі будуть відповідати. Я кажу, да ну ладно, ви що, там от будете от там до кінця? Да, при тому, щоб ти розумів, вони будуть вимагати це у французької Феміди повну підтримку. Повну. Я тобі ще більше скажу. Ти ж розумієш, що за цим всім буде на всіх шпальтах новин стояти український прапор і українські спецслужби. Якраз буде в цих всіх новинах буде якраз таки тотальна дискредитація. Да? Тобто, з однієї сторони, ну, хто там такий Єрмолаєв, ти вже там розповідав. От, це чувак, якщо я не помиляюся, він навіть там по санкціям проходив, він же ж відмовився від українського громадянства. Я взагалі не можу зрозуміти, чому скрізь пишуть, що український бізнесмен там чи український олігарх. Якщо він має лише громадянство, якщо не помиляюсь, Росії, то яким боком він український? Колишній український, але треба писати російський. Тоді, можливо, воно і картинка буде по-другому виглядати. Ну, російського бізнесмена грохнули українські спецслужби. Ну, щось таке. Але давай повертатися все ж таки до серйозного. Це ми зараз так фантазуємо. Дивіться, ситуація дуже серйозна, тому що, ще раз наголошую, вона буде дискредитовувати Україну. Ситуація серйозна, бо вона буде дискредитовувати українські спецслужби. І там не будуть розбиратися, чи це Буданов, чи не Буданов, чи це там поклад, чи не поклад. Взагалі їм буде до спини, буде стояти прапор України і буде писатися Україна. Розумієш, да? І ця дискредитація буде працювати проти нас. З приводу вмінь і так далі, ну, що я можу сказати? Я пригадую справу вагнерівців, яку я вже казав, Буданов хоронив. Я пригадую, як привезли з Молдови такого собі суддю Чауса, якщо ти пригадуєш, да? Провальна операція українських спецслужб. Було багато шуму, воні, єлі-єлі затихло, хоча, я думаю, Майя Санду до сих пір пам'ятає Зеленському цю історію. До речі, а де суддя Чаус зараз? Тоже цікава історія, кажуть, сидить, а може і не сидить, я ж не знаю, він же ж мав дати якісь покази на попередників, я так розумію, покази дав чи не дав, але вже справа стала неактуальною. Ну, суть не в тому, але суть в тому, що таємно було вивезено. Тепер питання, жінка, яку розшукує, яку подали в розшук і так далі, яким чином вона перетинала кордон. Далі, хто супроводжував цю всю історію? Тобто, ти ж розумієш, є агент, який заклав вибухівку, є хтось, хто її зробив, хтось, хто передав і так далі. А як ті люди були за кордоном? Якщо спецслужбіст наш зараз затриманий тут в Україні, значить, як він повернувся назад, з яким завданням він виїжджав? Ну, ти розумієш, тут питань буде більше, ніж потрібно. І саме головне питання вже політичне. А кому на голову будуть вдягати цю всю історію? От тут в мене от питання, да? Тобто, якщо її на голову будуть вдівати Буданову, то поклад буде мати крючок на Буданова. Якщо будуть вдівати цьому, що зараз очільнику ГУР, мов, ну, то, значить, він і так не публічний, йому то на нього вдягати цю історію нафіга.
Я пригадую скандали, де розповідали, що там якісь українські спецслужби зустрічалися, ГУРМО мається на увазі, з якимись сербами, по якимось подіям за кордоном, знову ж таки. Ну, коротше кажучи, скандалів зараз буде більше, ніж достатньо, але я вважаю, що рано чи пізно ці всі речі треба буде розслідувати і нам також, і розсекречувати, тому що якщо виконувалися приватні замовлення, ну, то тоді будемо говорити про відповідальність керівників. Ну, ти розумієш, якщо військовослужбовець, ну, скажімо так, пам'ятаєш, да? Якщо наші контррозвідка прошляпили купу солдатів, яких понавиловлювало ТЦК, які вже за спиною мали СЗЧ, і цих солдатів відправили в бригаду Ганна Київська, 155-ту бригаду, а потім ці солдати знову ж пішли в СЗЧ тільки вже у Франції, а потім це все вділи на голову кому? Вділи командиру бригади. Розумієш, да? І він сидів в СІЗО, там і справа до сих пір іде. От в цій ситуації, якщо військовий офіцер відповідає за дії своїх підлеглих, то кому на голову вдінуть оцю історію з представниками ГУРМО, з терактом в Монако на російського бізнесмена Єрмолаєва, який має там вплив на кол-центри в Дніпрі. Ну, це якийсь просто трындець і вінігрет. Ну, але отак от спробував я розкласти це по поличкам. Ти знаєш, ти все правильно кажеш, але є один цікавий момент, про який не варто забувати. Проти нас в Європі працює неймовірна важка артилерія. І це, до речі, не тільки росіяни. Це дуже примітивний погляд, що проти нас тільки росіяни. Ні. Є велика кількість кон'юнктурщиків, яким цікаво, щоб Україна була послаблена. Наприклад, в Польщі це радикально праві, і ми це знаємо з тобою. Наприклад, в Румунії це ті люди, які зараз будуть формувати уряд, і у нас будуть проблеми з Румунією, я зразу кажу. Наприклад, Фіцо, і, до речі, з Угорщини теж не все добре, а що у нас є проблеми в Італії, Франції, Німеччині, де АДФ взагалі просто таке. І ти знаєш, що саме гірше? Зараз всі ці політичні партії і особи отримують неймовірний ресурс для того, що кажуть, ви кого хочете зробити членом Євросоюзу. Ви ж розповідаєте, що вони інші від росіян. Росіяни вбили Літвіна, а це, і нікого не буде цікавить. Приватні ці історії, не приватні ці історії. Ти ж розумієш, будуть казати, там є діючий офіцер ГУРМО, це держава. Все. Більше того, хочу тобі нагадати, що зразу після замаху на Єрмолаєва французи написали, що до замаху можуть бути причетні українські спецслужби. Я тоді, я відверто тобі скажу, я навіть не писав про це, говорю, ще, я не повірив, я не міг навіть в голову собі вкинути це. Я думав, що це помста за кол-центри, розбірки там з конкурентів, все що завгодно. Але з'ясувалося, що французи знали, про що писали. І зараз, я вже поговорив, кажуть, що буде цікава історія, нас будуть атакувати саме в цьому ключі. Як ти вважаєш, які можуть бути дії для того, щоб не просто виправдати свою позицію, а для того, щоб унеможливити гарантовані, скажімо так, позитивні результати для наших опонентів в цих атаках? Що ми маємо зробити на рівні держави, ГУРМО і на рівні, може, навіть президента, якому варто не мандрувати з дружиною по світу і не закінчувати ремонт в своєму домі в Лондоні. До речі, непоганий ремонт зробили. Я про це трохи пізніше розкажу. Оновили, я розумію. Хочете подивитися ще, до речі, за які гроші оновили, тому що щось я в декларації президента про це нічого не бачив. Але окрема історія. Так от, а йому треба виправдовувати ситуацію, просто якісь аргументи. Що б ти запропонував, якщо б тобі він зателефонував і сказав, Ігоре, палає все, давай якісь ідеї як юрист, негайно. Що треба робити на рівні спецслужб і всього іншого?
Ну, як мінімум, спільна слідча група має бути з прозорими результатами. Тому це як До речі. мінімум. Це крок номер один. Просто-напросто от є слідчі, які розслідують теракт Монако, і, Боже, збав когось відмазувати. Вплоть до вертикалі, аж поки не знайдуть самого крайнього замовника, який взяв бабло за кол-центри чи все за що-небудь. От просто цю вертикаль треба просто вирізати з наших спецслужб, якщо це було приватне замовлення. А якщо для того, щоб як мінімум доказати, що це було приватне замовлення. Ну я сумніваюся, що держава Україна настільки хотіла що зробити? Прибрати Єрмолаєва, щоби що? Щоби кол-центр взяти? Ну туди нашого Єрмолаєва прибирати. Кол-центри, тут нещодавно недалеко від мене по сусідству теж подозрительні хлопчики з багатьма комп'ютерами і з хорошим генератором. Ходили, ну нічого, підійшов до друзів з ОСББ, кажу, так і так, ну якась фігня, подозрительно. Каже, та вже все, вже розібрались, що? Кол-центр. Тому для того, щоб піджати кол-центр чи закрити кол-центр, не треба чіпати, образно кажучи, робити якийсь теракт в Монако. Це можна зробити на місцевому рівні. Якщо це боротьба за бабло, я вважаю, що вся вертикаль має не просто сісти, а вона має бути озвучена, розслідувана, причому настільки прозоро, щоб навіть у Франції ніхто не засумнівався в об'єктивності. От просто я вважаю, що так має бути. Питання далі ж буде що? Злочин скоєний на території Монако, я так розумію, питання буде стояти щодо екстрадиції, щодо видачі злочинців, щоб їх судили за законами там в Монако. Якщо це не держава, а приватне частне замовлення, то хай судять. Ну а що я скажу? Якщо ми будемо гратися в гру Ізраїля, що він навіть злочинців не видає, тому що це громадянин Ізраїля, я вважаю, що цю гру ми поки що не потягнемо. Ми не настільки крута країна в масштабах світової, як то кажуть. Вибач, вимушений тебе виправити. А я знаю. На днях за економічний злочин Франції віддали громадянина Ізраїля, а в 2010 році за вбивство українського поліцейського ще одного громадянина Ізраїля екстрадували, вибач, в цьому випадку це не депортація, це екстрадиція, з Ізраїлю до України, хоча нема ані договору про екстрадицію, ані нічого іншого. Окрім того, видавали Німеччині, Франції, Канаді, Штатам, да я можу ще далі називати. Я вважаю, що але є легенда, що не видають. Але є цікавий момент. З приводу того, що, наприклад, видають чи не видають. Міндіча, знаєш, чому не можуть видати? Тому що нема запиту на екстрадицію. Я тобі серйозно. А я теж це чув, що по Міндічу нема запиту на екстрадицію, хоча ми знаємо, що що відправлялися якісь, пам'ятаєш, це розслідування журналістів, що кримінальні справи, матеріали ж вони ж відправлялися, підозра і так далі, воно ж відправлялися учасникам процесу, в тому числі і Міндічу, і адвокатам, і всім і так далі. Звідкись то ми дізналися про плівки Міндіча, правда? Тобто є така версія, що це хтось з адвокатів злив і так далі. Тобто адвокатам відправили, підозрюваним відправили, а в Ізраїль щодо екстрадиції не відправили. Навірно, Міндіч знає овер дофіга. Або може сказати все ж таки, хто такий Вова, і знову ж таки твоє питання буде зразу закрите і нікому вже не цікаве. Якщо Мінді скаже, все, про що будеш говорити? Ти вже не будеш мати що спитатися в Володимира Олександровича. Так що все, що не робиться, все робиться, я думаю, що на краще. Нам головне війноньку довоювати. Але це якщо серйозно, кажу, має бути прозоре розслідування по ситуації в Монако, і вся вертикаль, яка була задіяна, неважливо від посад, має бути віддана. Я не думаю, що там Зеленський чи хтось там з його наближених саме в цій історії відігравав якусь роль. Тому вони нічим не ризикують. Набагато гірше буде, якщо хтось піде там на угоду зі слідством і з метою, щоб відмазатися, почне давати такі розклади, які навіть, може, насправді не були, але вони так дискредитують вище керівництво України, що ми тут всі охреніємо. Оце буде набагато гірше. Тому я думаю, що треба працювати прозоро, чесно, і тоді буде нам, як то кажуть, снісхождення в контексті медійного Мочилова, яке зараз очікує Україну. Дай Боже, щоб тебе почули і зробили так, як треба. Щоб позвонили мені? Щоб позвонили мені? Дивись, я дійсно вважаю, що Зеленського вуха тут не шторчать. Коли так є, але я впевнений, що це нікого не хвилює з тих, хто буде атакувати Україну.
бо намагатися буду ототожнювати, і це велика проблема. Ну, це як історія, про яку попереджали заздалегідь з тою ж самою Польщею. Зеленський хай повертає орден, інші не повинні, бо не зможемо потім ніякі дипломатичні Ну, відносини. а хто буде комунікувати, якщо всі швирнуть орден, а хто буде відповідати тоді за подальшу комунікацію? До речі, ми вже так і маємо, ми ж маємо проблеми в комунікації. І ми Так, реально цією історією піднасрали Туску, тому що в нього тепер, ну, дехто каже, ну, коли Зеленський повернув, ну, типа, окей, ладно, нібито врятував Туска, що не прийшлось підписувати, бо рішення президента Польщі, воно не єдине, яке потрібно для того, щоб позбавити нагороди. Ну і казали, що нібито Зеленський врятував Туска, що не треба було підписувати те позбавлення. Ну окей, ні, він не повинен. Ні, я тобі зразу скажу, згідно закону, не потрібно. Ніхто там гнали цю іпсу, але ні, він не повинен був підписувати. Це наше не знаю. гнали. Коротше кажучи, да. Ну, але коротше дивись. Да. Це я розумію. Ще раз кажу, дай Боже, щоб почули і зробили. Тому що це в мінус нам всім. Чи ж в мене телефон дзвонить, то напевно СБУ дзвонить, невідомий номер. Так, але дивись, я тобі про інше. До речі, друзі, а підтримайте канал своїми вподобайками. Якщо ви сидите в мене на каналі, поставте мені вподобайку. Якщо на каналі Ігоря Лапіна, файник йому. До речі, мені ще теж можете трохи файників підсипати і лайків. А йому не лайок, а лайків. А йому тільки файників, виключно яскраві, несамовиті і щоб, ну, такі були приємні. Окрім того, підпишіться, поширте відео і прокоментуйте. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, і напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Куди закинулась доля? Чекаєте ви де зараз на перемогу? Або навпаки, наближаєте її. Пишіть місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть. Це важливо. Я дякую, що ви не байдужі, і дякую, що ви з нами. Ігоре, знаєш, я сьогодні зранку знову був засмучений тим, що палає черговий логістичний центр Нової пошти в Кривому Розі, і палають по Україні, на Сумщині, на Дніпропетровщині, в інших містах палають АЗС українські. Ми бачимо системне вибивання українського бізнесу. Черговий удар по українському бізнесу від росіян. Відео палаючого терміналу вже було в мережі, але мене в цій історії зацікавило інше. Ми ж розуміємо, що великий бізнес сплачує податки, дає робочі місця. Це фактично економічна кров країни. Чому в мережі нема інших відео, палаючих рашистських складів, які стають легітимними цілями? Де відео палаючих складів Валберес та Озона, Магніта і П'ятерочки, ДНС і Лемана Про, Вкусвіля і Фікс Прайса, та, звісно ж, Красне і Біле. Бо це базова така алкашня для росіян. При тому там, я кажу, не про точки видачі товару або продажу, а саме склади. Для тих, хто погано це уявляє, я вам поясню, про що йде мова. З огляду на те, що наші невідомі, але дуже позитивні дрони долітають до Санкт-Петербурга, то можна було почати саме з цієї території. Там Валберес, це аналог нашого OLX, ну, там навіть не OLX, розетки, нашої розетки. Він володіє величезним складом у промзоні Уткіна-Заводь у Ленинградській області та в Шушарах. А нещодавно вони там відкрили поряд ще один логістичний комплекс для великогабаритних вантажів. У Красному Борі площею 154 тисячі квадратних метрів. І там йде перекидання багато чого, що потрібно для БПЛА. Це хіба не ціль? Також є об'єкти в інших регіонах. Наприклад, великий логістичний центр Калинівському району Тверської області, село Пасенкове. В ньому вклали росіяни 11 мільярдів рублів. Загальна площа 150 тисяч квадратних метрів, і працюють на ньому майже 7,5 тисяч громадян Росії. Ще один логістичний центр розташований у Кемерівській області в місті Юрга на вулиці Тальській. Ще раз, я знаю, де це знаходиться. Моніторинг відкритих джерел, ось робота. Площа цього центру 100 тисяч квадратних метрів, а місткість понад 23 мільйони одиниць товару. Уявіть, скільки людей це забезпечує товарами. У проєкт цей інвестували росіяни 7,5 мільярдів рублів. І ще один в Воронежі запустили, такий же ще більший на 11 мільярдів рублів, і той може обробляти щоденно, і обробляє 1,8 мільйонів одиниць за добу, а площа його в 156 тисяч квадратних метрів.
І вони всі працюють замість того, щоб палають логістичні термінали нової пошти чи склади ОТБ. Це ж військові об'єкти. Більше того, військовослужбовці російської армії, вбивці, гвалтівники, злочинці пересилають через ці центри багато чого потрібного їм. І головне, я вважаю, що це, мабуть, для нас переважний бонус. Біля цих об'єктів немає жодного ППО. Зате гарантовано будуть збитки для російського бюджету, тож гроші не підуть на Збройні сили російської армії. І вони були відчутними, ці удари. То чому нема ударів по цих та інших об'єктах, як дзеркальні відповіді по Росії? Це тому, що хтось не бачить в цьому потреби? Чи просто Рома Абрамович, коли приїжджав до Володимира Олександровича Зеленського нещодавно, до речі, на нього теж наклали санкції, але він спокійно заїжджає в Україну, тому що цар дозволяє. Так от він домовився, і ці склади та логістичні центри виведені з списку потенційних цілей. Що скажеш з цього? Які версії в тебе є і чому не б'ється, чи не потрібно? Ні, ну дивися, я чесно скажу, я не можу коментувати те, що не знаю, але судячи по тій інформації, яку ти сказав, тобто загальна площа того всього, що ти назвав, це сотні тисяч квадратних метрів. Ні, Ну, мільйони. Я вже сказав, мільйони. Мільйони квадратних метрів. Мільйони. Ну, окей. Тим більше, тобто ти розумієш, дрон, який несе вибухову частину там 20, 100, навіть 200 кілограм, він може завдати великої шкоди. Але якщо це все поділено на кластери, то він виб'є тільки якийсь один кластер. Нам потрібне ракетне озброєння. Чому не наносимо удари? А тому, що не маємо стільки ракет. Поки що дронами розігналися, почали бити їхню логістику, скажімо так, 200, 250, 300 кілометрів. Дронами розігналися по їхнім НПЗ, намагаємося вражати цілі, які, дійсно болючі для бензоколонки. Я розумію, що НПЗ, в нас теж немає НПЗ, але є бензинна заправка. Отже, росіяни тиждень, 2-3 і цю тему захлопнуть за допомогою закупівлі палива і будуть заливати, як то кажуть, в заправки з бензовозів. Можливо, так і буде. Я думаю, що вони адаптуються. Терпілими вони, точно їх назвати дуже важко. Вони терпіли по відношенню до боротьби за свої права і свободи. Але що стосується адаптації військової машини до викликів, які ми їм кидаємо, звичайно, вони це роблять. Треба перестати думати, що ми воюємо проти чмонь, проти чмобіків. Там теж не лох сидить, вони теж вміють рахувати і так далі. Далі. Другий момент. З приводу того, що вони валять по цивільній інфраструктурі, по нашим складам і так далі. Це ж війна на виснаження, це вже всі розуміють. Так, а виснажувати країну можна чим? Щоб в країни не було бабла, грошей і так далі. Тобто, якщо ми будемо працювати по об'єктам, які відносяться виключно до цивільної інфраструктури, а не до стратегічних речей російської воєнщини, тоді нам, як порядним людям, прийдеться розповідати нашим європейцям, що ми хороші. Поясню логіку своїх думок. Справа в тому, що якщо порядні люди воюють проти негідників, то порядні люди ізначально себе ведуть як порядні люди. А негідники, а вони як безпредельщики, як гопники, а вони себе ведуть як негідники. Тому негідники завжди на крок попереду в масштабах завдання проблем для порядних людей. А в порядних людей є ще питання наших західних партнерів, де піднімуться ті ж самі борцуни за права людей і будуть розповідати, що Україна не права, бо вони ж попали по якомусь там складу. Якщо ми говоримо про склади, які відносяться до стратегічних речей, тобто якщо на цей склад їде щось для БПЛА, тоді це законна ціль. Питання Абрамовича. Абрамовича бережуть як переговорний місток. Хтось подумав, що Абрамович – це є Бог, який має колосальний вплив на Путіна. Я хочу нагадати, що Абрамович є гаманцем Путіна, але він не має такого впливу. Чому? Бо він навіть не бере участі в політичних тих їхніх нарадах з голосуванням. Він не голосує там. А отже, на прийняття рішень він не сильно впливає. Вдути щось в вуха Путіна він може. Точно так само, як може вдути щось в вуха Арахамії, який завтра приїде і буде казати, зніміть санкції з Абрамовича. І він майже 500 000 українців врятував. Хочеться сказати Арахамії поіменно. Назви, хоч щось, де тих 500 000. Але я розумію, що $20 вони і в Африці $20. Тому що Арахамія і такі, як він, не будуть цуратися нічим. І вони будуть рятувати Абрамовича, щоб був нібито місточок комунікації. Чи можу я тут засуджувати в цій ситуації Зеленського? Ні, отут якраз таки не можу. Бо зовнішня політика, ведення переговорів, таємних переговорів – це його компетенція. Він голова країни, якого обрали як президента, і шукати шляхи він може. Яка функція Арахамії, який їздить до Лукашенка?
Ну, раніше їздив, понятно, лобіював електроенергію з Білорусі і бітум для доріг, для великого крадівництва. А зараз чого їздить? Хто його повноважував? З якими директивами? Кажуть, Іващенко і Арахамія їздили до Лукашенка, да, там розповідали нам це. Юра Луценко казав і так далі. Окей, мене цікавить як політика, з якою директивою ці переговорники поїхали на зустріч з президентом країни, яка є союзником тих, хто на нас напав. Має бути директива, має бути повноваження президента. Чи вони знову там щось напарафіюють, як в Стамбулі в 22-му році, а ми будемо розгрібати і кожен день слухати від Путіна, придержуємося Стамбульських соглашень. Я хочу їх побачити, той підпис Арахамії, і хочу побачити тут роботу СБУ. Але це питання іншої дискусії. З приводу складів далі продовжу свою думку. Розумієш, те, що ти сказав, це колосальні цифри і колосальні затрати для російського бюджету. Я погоджуюсь з тобою повністю. Питання, якщо там немає ППО, давайте будемо з цим розбиратися. Але на сьогоднішній день, як на мене, як на мій хлопський розум, питання з НПЗ, ну, вчора ми закрили, скажімо, останнє найбільше НПЗ, Богу дякувати, да? Тобто їх періодично треба буде кошмарити, щоб вони не встигали восстанавлюватися. Але ще раз наголошую, росіяни мають інше джерело доходу, не тільки від продажу бензину. Хоча це почало стосуватися всіх росіян. Вони всі охреніли. Тому, умовно кажучи, їхній Озон і от це все, що ти називав, яке теж пов'язане з пересиланням, ймовірно, військових товарів, в тому числі для їхньої армії і так далі. Оце треба прибирати по-любому, треба знищувати, тому що це вже, ну, це, скажімо так, це речі законні воєнні цілі, як я вважаю. Да? Тут питань немає. І це буде стосуватися знову емоційного стану росіян. Да? Отак, як вони на заправках зараз там морди до другу б'ють, от точно так само вони будуть требувати, а де ж моя посилка? Тому, в принципі, це нормально. Але якщо говорити про російський бюджет, то мене цікавить Ямальський хрест. Мене цікавить пару ракет, які би туди долетіли би, щоб газова голка, на якій сидить вся Російська Федерація, на яку вона саджає, верніше, щоб вона закрилася. Далі мене цікавлять їхні ЛНЖ-кораблики. Теж дуже цікаві. Тобто це є глобальна катастрофічна для економіки, вже не тільки для пересічних росіян, але й для самої Росії. Ну, але взагалі, наскільки я розбираюсь в травматології і в цих всіх проблемах російського бюджету, ти знаєш, НПЗ – це те, що приймає нафту на переробку. Якщо НПЗ не приймає нафту на переробку, то тоді в росіян є проблема, куди діти нафту. І вони її з дисконтом, але все рівно продають за кордон. Але бомбардувати нафтові термінали, ну це суперово, це класно, але це фактично труби, які ми бомбардуємо. А от є слабе звіно в російському сегменті нафтопереробки, це називається нафтоперекачувальні станції. Бо нафта, яку добувають свердловини, вона ж там з говном, з лайном і з павутинням. Її відфільтровують і далі прокачують вже трубами до НПЗ, до перевалок, до цих всяких там їхніх портів і так далі. От. І навколо кожної там, ну, там 5, 10, 15 свердловин, неважливо скільки. І от вони сходяться всі в одну точку. Оце лайнова нафта, брудна, як то кажуть, з усіми домішками. В ту точку в такому густому варіанті доходить. І якщо лупанути цю точку, то з усіх скважин нафту вже не буде куди дівати. Бо її так просто не перевезеш в цистерні до корабля. І тоді їм прийдеться глушити скважини. А що таке заглушена скважина, я вам скажу, це не кранік, що закрив і відкрив. Тому що скважина остиває, скважина зацементовується, грубо кажучи. І їм треба для того, щоб відновити свою нафтову галузь, треба буде бурити нові скважини. Розуміємо, да? Так от, я вважаю, що оце ціль набагато цікавіша для знищення російської економіки. А для морально-психологічного состояння росіян зараз, в принципі, ми спостерігаємо плюси щодо того, що в них нема бензину, але це вони закриють. Тому я думаю, що ці їхні умовно там озони і все таке інше, типу наших розеток і так далі, треба нищити. Тим більше росіяни ж от влупили по Вайнтайм, чи як по цим складам, да? Ну я думаю, що якщо в Росії пропаде алкоголь, там буде більше кіпіша, ніж від відсутності бензина. Працюємо. Сили безпілотних систем працюють. Вони працюють. До речі, ти в десятку, вибач, вас, ти тут в десятку. Ти уявляєш собі водочний бунт на Росії? Ну, я тобі хочу сказати. Безводочний бунт. Безводочний, так. А найцікавіше в цій ситуації, що ці склади, вони ж не повинні вибухати. Вони горять. Ти розумієш? І це найцікавіше. У нас немає відверто дронів, які можуть
Ти пам'ятаєш історію, яка була Підпалити те, що горить. Дрон підпалює те, що горить. Бо Пам'ятаєш завод, історію, наприклад, коли наш дрон підбили, і він впав на цей садовод в Москві. Наш підбили, і він впав. І згорів вщент найбільший торговий центр Підмосков'я. Ти розумієш, тут же питання навіть в тому, що якраз це підпалює. Але мінус пересилка потрібних запчастин для дронів, мінус гроші в бюджет, мінус робочі міста, ну і плюс створення проблем і внутрішнього напруження на Росії. До речі, може цього не треба просто нашому лідеру? Не знаю. Відповідь побачимо. ну, якщо війна продовжується, як сказав найвеличніший лідер сучасності, значить вона кому-то вигодна. Не пам'ятаєш, хто це сказав? Ну, от і На все. стадіоні? Я зараз... Це на стадіоні хтось сказав, ні, що не ні, помиляюсь? ні, там, по-моєму, це було ще і як в машині їхав хтось. Теж розповідав. Ну, коротше кажучи, Ну, він зараз... там заказав, треба просто припинити стріляти, треба просто зійтись посередині. Ну, От до такий речі, ти сраний головнокомандувач Порошенко, якщо ти не закінчив війну. Отак от виглядало в середньому цитати Зеленського, якщо їх збити в одну кучу. Ну, але справа в тому, що дивися, я тобі можу сказати, ти кажеш, от можливо, це нема команди і так далі. Я чомусь думаю, що тут якраз таки на це не питання в команді. Ну, розумієш, якби сили безпілотних систем, ну наскільки я розбираюсь в травматології, Мадяр, вони самі вибирають цілі. Вони знаходять ціль і її нищать. Просто є певний пріоритет цілі. От де вони бачать пріоритет, можливо, є якісь нюанси. Я ж не знаю всього, але мені здається, що можливо, все ж таки ми з тобою зарані тут дуємо на холодне, бо тому що ж Зеленський нещодавно для Служби безпеки, для наших спецслужб дав завдання на 40 днів. Ну, 40 днів. Я не можу зрозуміти, чого 40 днів. Можна подумати, що ми півроку назад нічого там не нищили і так далі. На примушення Путіна до миру. 40 днів. Ну, бойове крило робить те, що може, тими інструментами, які є. Для того, щоб знищити завод по виробництву іскандерів, треба ракети. Дронами ти його не завалиш. Ти можеш завалити там кусок приміщення, ще щось, якісь там пошкодити, але це буде восстанавлюватися. Тому от мене якраз таки цікавить ракетна програма. Ну і питання протиповітряної оборони. Ну воно як би там не було, ну Кільчень була така система протиповітряна, яку приносили Зеленському в 19-му році, оці наші спеціалісти, там Южмаш і от ці всі. Ну але ж тоді було не на часі. Ну, в принципі, от зараз... В 21-му році. Ігор, в 19-му, по-моєму. В 21-му році, ти можеш подивитися, була презентована система ППО «Корал». «Корал» український, КБ «Луч». Це наша українська система. В 21-му році вона готова була заходити в серійне виробництво. Ти щось чув про те, що їх виробляють? Да, я чув, що знайшли московитого Міндіча, Штіллермана, якому влили хренову тучу мільярдів для того, чого ще нема. І це я теж чув. Але знаєш, дивися, от я зараз дивлюся, от останні події, вибач, можливо, це тема не сьогоднішнього дня, я вже в себе наглядачам розказував трохи, але це події в Вишневому. От ми ж всі ж розуміли, що буде далі. Воно так і вийшло. Зеленський вийшов і сказав, західні партнери винуваті, Петріотів не дало. А Лапін вийшов і каже, чувак, а що тільки Петріоти збивають балістику? А давай не подивимося. Да? А які в нас переговорні позиції з Південною Кореєю? Що в них нема? В них, кстати, є не гірша система, ніж Петріот. От. А які в нас інші моменти? Ну і саме головне, хто зараз задає запитання. От Зеленський же вчора ж вийшов і включив яйця потужності і сказав СБУ розібратися, чому так вийшло в Вишневому. Блін, ну реально, ну народ, ви що, серйозно? Перше питання, треба їхати не до СБУ, це СБУ вже має їхати до Федорова і питатися, хто відповідальний в Міноборони, що весь той сегмент в одному місці, в одній точці, в міській забудові впакували. От і все. Доручив розібратися. Ну, блін, капітан очевидність, блін. Коротше, ну мене трохи воно вже так підхарює, ну але що зробиш? Ми видихай, да. Бо якщо будеш дуже активним, отримаєш санкції, з яких ми почали цю програму. Але ти знаєш, я тобі хочу сказати, дивись, я колись вже це цитував і зараз процитую ще раз. Є такі строки відомого радянського поета, якого дуже не любила влада в Радянському Союзі, але читачі любили. Ти знаєш, я процитую зараз строки одного відомого радянського поета, якого не любила влада, хоча й не дуже переслідувала, але любили читачі. Євтушенка. «Дай Бог, чтобы твоя страна тебя не пнула сапожищем». І от тут, ну, моя країна мене пнула. І я можу сказати тільки одне.
треба менше помилок робити, щоб країна не пинала своїх громадян. Бо зробили помилку в 2019 році, страшну помилку. Країна зробила помилку, я отримав санкції, а хтось втратив життя. І про це теж не треба забувати. Ну, Тому- Зеленський це ще не вся країна. Давай так, все-таки команда тобі Зеленського кажу, це ще не вся країна. Да. Я не сперечаюся, я тобі кажу просто. Обрали Зеленського, хтось отримав санкції, хтось отримав проблеми, але хтось втратив життя через це обрання. І це теж не треба забувати. Бо коли треба було запроваджувати військовий стан, мобілізацію, коли треба було проводити евакуацію з напрямків вирогідних ударів, бо коли треба було проводити спільне навчання з військами НАТО в кінці 21-го, на початку 22-го року, це все було не зроблено. Тоді країні запропонували готуватися до травневих шашликів, пили горілку в шинку в Карпатах, і катався він тоді на лижах. Ми все це добре пам'ятаємо. Тому дай Боже, щоб країна вивчила цей урок і більше не робила таких помилок, бо дуже дорого вони обходяться країні. Я сподіваюся, що ти погоджуєшся зі мною в цьому питанні. Тут да, а тут важко не погодитися. Дай Боже нашому народу розібратися, де бджоли, де мухи, і не робити помилок. Дякую тобі, друже, за сьогоднішній ефір. Тримаємося. Все буде Україна. Я в цьому впевнений. Па-па. Слава Україні! Героям слава. Друзі, ну що, почули в ефір. Далі робіть висновки завдяки своєму критичному вмінню аналізувати. Робіть висновки. Будете розуміти, куди крокує країна, хто її веде, які у людей цілі, як мінімізувати негатив для країни, отримати максимальний позитив для неї і для суспільства. І працюємо разом навколо потреб ЗСУ. Приєднуємося до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ, донатимо на ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє України. Тож гуртуємося, ще раз кажу, навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам.